Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас. Мої шанування, пані панове, це перший етер у 2023 році. Безумовно, було би логічно його побудувати на певних очікуваннях, на прогнозах. І тут я не буду оригінальним. Це вирішальний, до певної міри вирішальний буде рік, якраз в справі української війни. І про це можна було би говорити і цілу програму. Але це і так всі розуміють, що новітню історію України в 23-му році в тому числі писатимуть Збройні сили України. І це, власне, основне, що треба всім розуміти. І багато розв'язок, багато прояснень, я думаю, все ж таки будуть у 23-му році. І будемо знати, куди воно все йде. Поза тим, я все ж таки, як політичний аналітик, більше хотів би говорити не про цей зовнішній фронт, який є компетенцією, власне, військових стратегів і військових людей, і це було би добре, аби вони про це говорили. Ризикну сказати, що 2023 рік повен зріст через знак дорівнює зовнішнім фронтом, все ж таки поставить порядок денний внутрішньої політики. Це щось нове буде, тому що все ж таки 23-й рік, принаймні перша, 22-й, цей воєнний рік, принаймні перша половина минулого року, 22-го, вона була продиктована, безумовно, відсутністю будь-якої внутрішньої політики. Це є зрозуміло і правильно, і я теж жагуче підтримував, власне, цей мораторій на внутрішню політику, і вона має, це має свою логіку, бо війна і воєнний стан, і він не передбачає політичного життя, а тільки воєнне життя і воєнно-політичне. Поза тим, треба сказати, що, власне, цю високу планку мораторію на внутрішню політику порушила, власне, сама влада. І починаючи з літа 22-го, ми фактично вернулися, скажімо прямо, в таке майже довоєнне життя з політичними перетурбаціями, з корупційними скандалами і так далі, і так далі. По великому рахунку, навіть це дуже, скажімо так, я б сказав, не змогло розхитати дуже розумне громадянське суспільство України, яке розуміло, що багато речей, багато питань з багатьма нулями, питань з величезною розтратою грошей, питань з монопольною корупцією ми будемо відкладати на після війни. І насправді громадянське суспільство в цю другу частину 22-го року прожило з цим покусуванням за язик і з відкладанням на потім всіх тих питань, які, на превеликий жаль, чомусь мали місце. Бо мусимо за підсумками 22-го року визнати і сказати, що для владної обойми все ж таки воєнний стан перетворився не в спосіб організувати в єдиний кулак всю державну машину, кинути всі сили суспільства, всі соки, всі ресурси своєї держави кинути на перемогу, на військові рейки. На превеликий жаль, це не лише такий малий ефект, але й мало ефект ось цього монопольного права на корупцію, яка, безумовно, зросла. І до неї додалося кілька нулів за рахунок, по-перше, відсутності контролю, бо воєнний стан, по-друге, підминання всіх інституцій, в тому числі і в першу чергу правоохоронних. І, власне кажучи, ми в 23-й рік, я якраз тому таку роблю такий вступ, таке інтро, щоб сказати, що, власне, в 23-й рік ми входимо разом із зовнішньою загрозою, яка, безумовно, не зникає нікуди, а навпаки, ще більше посилюється. Ми входимо також із внутрішнім порядком денним, тому що внутрішня політика стає теж джерелом небезпеки для державності, враховуючи ту кількість корупційних зашкварів і антиконституційних, таких узурпаційних, авторитарних,
деспотійних, я б сказав, тенденцій, що, власне, цього вже неможливо буде уникнути, і це вже нічим не можна буде прикривати. І тут я хочу сказати, що наші слухачі, які, ну, можливо, так не дуже вникають в ці внутріполітичні речі, я їх можу зрозуміти, бо це не є пріоритетом номер один, я б сказав, номер два. Але поза тим, мушу сказати, що просто мають розуміти наші слухачі, що от, наприклад, розпочався 23-й рік, і він розпочався з подарунку від уряду під ялинку вождям Офісу Президентської Республіки. Це я такий термін вживаю, Офісу Президентська Республіка, на позначення того гібридного ладу, який утворився, власне, в Україні з концентрацією влади в одному органі і з підминанням під нього всіх інших інституцій. Так, власне, цей подарунок полягає в тому, що починаючи з цього року, а це вже третій день цього року йде, чи який там четвертий, всі державні тендери будуть здійснюватися в обхід системи ProZorro, тобто в обхід публічності, в обхід публічної звітності, в обхід відкритих аукціонів і відкритих торгів. Починаючи з цього року, з 23-го року, всі державні закупівлі, а це є бюджет на не лише 9 нулів, але й 10 нулів з сумами, будуть заведені, власне, в тінь, таку собі тендерну кооперацію, де лише приближені до найвищого оточення державного будуть мати доступ до цих рішень. Наголошую, без контролю, без звітності, без можливості суспільства контролювати, а це є платник податків, культ всіх західних демократій, контролювати видатки, контролювати суми закупівлів, контролювати всі фірми-прокладки. І багато антикорупційних скандалів, ми увійшли з ними в 23-й рік, якраз свідчать про те, що ця непрозорість влади, наділеної повнотою влади задля перемоги, треба сказати, ця непрозорість коштує дуже багато. І от, зокрема, вчорашній, ну, такий скандал корупційний, я б теж його назвав скандалом, полягає, власне, зерна і експорту зерна, де виявлено майже 400 фірм фіктивних прокладок, які завдали збитків, як озвучило СБУ вчора, більше як на 5 мільярдів гривень. По експорту зерна, того зерна, яке має егіду ООН, міжнародні зобов'язання і цей зерновий кордон. Тому, власне кажучи, я з цього, можливо, не дуже це святково і святочно, і празднично з моїх уст прозвучить, але маємо розуміти, що у 2023 рік ми будемо входити, окрім зовнішньої загрози, якій протистоїть армія і Збройні сили України, і це як окреме життя, яке просто є і по факту, і ми на це працюємо, і туди всі свої енергії вкладає все суспільство. Поза тим, ми входимо з серйозними викликами, власне, внутрішнього життя, які пов'язані саме зі зловживанням оцією повнотою влади, яка передбачає в умовах війни насамперед не мародерство, не заробляння грошей, не корупції, не фірми-прокладки, а, власне, всю свою зосередженість на перемогу, на переведення і економіки, і всіх інших галузей нашого суспільного життя, власне, на воєнні рейки. Тому, от, власне, з такого прогнозу я би розпочав цю публічність 2023 року, бо маю таку дуже стійку думку і стійке переконання, що, власне, оці дві, фактично, дві лінії загроз будуть максимально гостро поставати перед українцями в 2023 році. Радо відповім на питання нашої слухацької аудиторії та мого колеги Ігоря, прошу. Дуже дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, ви можете нам зателефонувати в студію та задати питання пану Остапу 773-800-2860. 773-800-2860. Телефон нашої студії є незмінний. Пане Остапе, ви знаєте, у мене була тема така для розмови з вами записана, занотована. І читав сьогодні я «Економічну правду». Вони подають цю тему із такою тезою, що буде закуплятися найдешевше.
Тобто, що за війну не потрібно тратити лишні кошти і от найдешевше. Але в мене зразу виникло питання, а якісне чи як воно? Ну, це є абсолютна туфта. Весь аналіз державних тендерів, який і я публікував у своєму телеграм-каналі, і публічно це масу журналістів, в тому числі економічних розслідувачів, опублікували в себе. Я це теж опрацьовував, всі матеріали. Всі ці, весь цей аналіз протягом цього року свідчить про одну єдину схему. Сума завищень усіх тендерних пропозицій в Україні множиться на 2. Якщо порівняти суму всіх закупівель від ліжок для медицини до генераторів і трансформаторів по енергетиці, до якихось складових тих компонентів на залізницю чи на якісь інші галузі, всюди, якщо порівняти ціни виробника, які є у публічному просторі і можна купити просто на сайті, всюди це завищено в 2 рази. Тобто держава під час війни, і це свідчить про всі, я ж кажу, це просто відкрийте антикорупційні всі розслідування і прочитайте. Всюди сума завищувалася в 2 рази. Більше того, якраз є таким ноу-хау за минулий рік в частині державних закупівель були, власне, не прямі закупівлі державних монополістів, це крупні підприємства нашої державної формовласності або суміжні, не у виробників, а через фірми прокладок. І дуже часто ці фірми прокладки прокладаються до бенефіціарів, які або є з ОПЗЖ, або з провладної обойми. І тут марно сподіватися, що в умовах непрозорості державники когось би допустили іншого. Тому це є норма, на превеликий жаль, зі знаком мінус, дуже негативна норма. Маємо розуміти, що, власне, в нас старі звичаї заробляти на державних закупівлях процвітають в тому числі і під час війни. Пане Остапе, у нас є дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Доброго дня, пане Остапе. От дивіться, 30 років в Україні все було про те, про що ви кажете. І прокладки, і корупція, і нібито відкриті аукціони. Ну, абсолютно. І завищення цін 2 рази. І все це було всі 30 років української незалежності. І от зараз, за 1,5 роки перед війною, усьому винен Зеленський і його команда. От поясніть мені, чому всі от огріхи, всі шишки зараз звалюють тільки на Зеленського? Ні, та про що ви говорите? Так питання взагалі не стоїть. Я мушу зразу відповісти. Я якраз є та людина, яка ніколи ніяку персональну відповідальність не покладає на когось, хоча повнота влади це передбачає, бо персональне персоніфіковане уособлення влади має означати не таку саму ж відповідальність. І в цьому суть демократії, що в нас все ж таки має бути принцип відповідальності, в тому числі посадової і особистої. Але я дуже далекий від цієї думки, я, власне, теж належу до людей, як і ви, шановний пане слухач, які вважають, що це гріхи і грішки абсолютно всіх влад, починаючи від першого і до останнього. І тут кожна влада абсолютно рівною мірою, незалежно хто скільки, звичайно, був при владі, рівною мірою причетні до того, що Україна є мегакорумпована держава, що індекс корупції, згідно з міжнародними дослідженнями, є одним із найвищих в Європі, що ми фактично розкрадаємо 2/3 ВВП, про що казав держсекретар Блінкен ще перед війною, коли був в Києві, він це говорив, власне, на публічному брифінгу. То, власне кажучи, це є, ну, так би мовити, групова колективна відповідальність усіх українських істеблішментів за те, що державна служба і державна сфера перетворена в спосіб і в сферу лише збагачення і заробляння. Тут питання по 6-му президенту трошки по-іншому стоїть лише за рахунок війни.
не було би її, то, звичайно, в нас була би планова боротьба з корупцією, ми би про це говорили, і було би багато фактажів розслідування. Оскільки у нас війна, то в умовах війни корупція набуває ознак уже мародерства, а не просто корупції. Тим вона відрізняється від звичайних справ. Тому, власне, тут лише цей акцент. Але я повторюю, тут нічим не відрізняються теперішні від попередніх, позапопередніх, позапозапопередніх і навіть самих перших. Тому що в Україні інакшої мети перебувати на вершині влади, окрім як поповнювати свої офшорні рахунки, займатися фірмами, прокладками і завищенням цін, в принципі, і не було. У нас державників ніколи не було при владі. І тут, власне, треба це розуміти, що на великий жаль нічого не міняється. І перед українцем, як і 30 років тому, так і на 31-му стоїть те саме завдання, власне, бути правовою і справедливою державою, де не буде таких обсягів пограбунку, про які на які нам будуть вказувати наші всі західні партнери. У нас є дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі. Алло, я в ефірі? Так, ви в ефірі, будь ласка. Пане Остапе, в мене таке от питання і одночасної трошки відповіді. Як ви думаєте, це зерно, що було в Одесі і блокувала Росія, це хіба українське зерно? Воно вирощено в Україні. Але це є тих шулерів зерно, які взяли паї наших нещасних селян, грабують їх, дають там мішок цукру, мішок картоплі чи пшениці. І на тому кінець це зерно тих шулерів, гроші яких осідають на офшорних рахунках в Європі і в Америці. Говорите про корупцію. Як говорити про корупцію, як в цьому в Конгресі Америки є лабді. Йдете на перший поверх, платите гроші, вас посувають якусь те чи інше рішення чи в Конгресі, чи в інших інституціях Америки. Розумієте? Ця корупція всюди є. Але просто ті судова система, яка є, що створена Порошенком, отим великим діячем, вона все робить про те, що просто підкуповують один одним, тому кінець. І ще така інформація. Ви знаєте, що, наприклад, два американці мають землю в оренді від Золочева аж до Стрия у Львівській області. Поцікавтеся тим. Два американські бізнесмени. Я аграрним питанням не володію належно, щоб про це говорити компетентно, але безумовно тут наш слухач має рацію і те, що корупція є у всьому світі, це не означає, що мається, що треба якось толерувати. Просто різні держави по-різному це вирішують. І наша держава зараз перебуває в таких непереливках, в такій катастрофічній ситуації, що про це навіть мови не можна говорити. Тому тут це довго можна і до ранку говорити про те, як інші держави борються з корупцією і роблять і показові все ж таки успіхи з цього приводу, а які просто імітують і блокують діяльність антикорупційних органів. Тому я тут нема сенсу тут дебатувати, дискутувати, тратити на те час. Мені здається, тут абсолютно є все очевидно. Пане Остап, ви знаєте, я для вас підготував ще одну дуже цікаву тему. Давайте ми завершимо тему цю, яка у нас зараз відбувається, те, що ми говоримо. Я думаю, ми зараз оцею короткою розмовою не те, що нічого не зможемо змінити. А ми ніколи не можемо. Ігорю, ви будьте певні, що наші розмови абсолютно нічого не можуть міняти, тому що в нас в частині дослуховування до громадської думки ми мало чим відрізняємося від путінізму, де є тільки вершина влади, і вона знає, як робити, а все решту може собі там говорити, але говорити. Ну, але ми будемо вважати, що ми вільна країна, тому можемо говорити, і це є ознакою нашого здоров'я і відмінності від ворога. Знаєте, хотів з вами поговорити ще про промову Зеленського. Багато хто, послухавши її, пустив не одну сльозу, але ми розуміємо, що Зеленський дуже класний актор. Він, в принципі, свою роль виконує на відмінно. Тут ніхто, навіть нема як посперечатися насправді. І ми розуміємо, що такі промови пишуться спеціальними людьми, спічрайтерами. І чи ви часом не можете сказати, що ті самі спічрайтери в минулому йому писали промови про
какая разница, і все в тому роді. І чому зараз раптом на марафоні новин змінили риторику і, наприклад, після Нового року вживають такі тези, як що 1 січня – це день народження Степана Андрійовича Бандери. Це ж бандерівці, все в тому роді, какая разниця раніше було, а тут вже раптом. Чи йде наша перемога швидка і бояться то, що військові після того, як пролили кров за українську землю, повернуться і в урядовий квартал? Ну, бачите, ось що робить війна. І війна насправді перепрошила, переорієнтувала значну частину українського суспільства, і це треба теж визнати, і ці процеси прозріння, вони тривають. Я довіри до цього маю небагато. Я не буду брехати, не буду самому собі брехати, не буду брехати нашій аудиторії. Я вважаю, що люди без переконань, а такими людьми і був обраний президент, який є уособленням саме таких людей, і на ідеях відсутності ідеї. Власне, в 19-му році відбулося те, що відбулося на виборах. Тому, власне кажучи, мене не можна тут якомусь якби підкупити вдалою промовою. Я взагалі, чесно кажучи, коли щоразу чую ці панегірики стосовно дуже вдалих промов, ну мене якось навіть, я трошки ніяковію, тому що, ну то добре. Ну я дуже радий, що пишуться добрі, влучні, концентровані, такі ємкі тексти для зачитки суфлера. Ну а що, мають писатися погано? Ну то для того, мені здається, вони зарплату там отримують, щоб правильну риторику в умовах війни створювати для, ну, якби для диктора, який це озвучує. А в даному випадку новорічна промова – це один із публічних виступів в жанрі ораторства і красномовства, де, безумовно, є важливо не лише те, що написано, але як подано. І тут, на щастя, ми маємо талановитих акторів на найвищих державних посадах, які на то, в принципі, і вчилися, і це їхньою, так мовити, професією і покликанням навіть. Тому я не реагую на ці речі, я просто зразу прибираю це, можливо, якесь таке зачудування, тому що, ну, ви абсолютно праві, ви самі відповіли на своє запитання. 2 роки тому в таку саму новорічну ніч з тих самих уст звучало, що неважливо, яким іменем названий проспект, головне, щоб він був освітлений і заасфальтований. Ті самі уста сказали текст, написаний тим самим спічрайтером. Просто контекст історичний помінявся так, що інший текст буде звучати, а післязавтра ще інший, а позаппіслязавтра інший. Тому я не буду шукати в тому щирості чи нещирості, це не моя справа і не справа громадян. Мені здається, що треба, власне, по ділах судити і не куплятися золотою обгорткою риторики, тому що кожному лідеру завжди можуть прописувати правильні тексти, але лідер проявляється, власне, в рішеннях, в управлінні і, чесно кажучи, в унеможливленні всього того, чому ми сьогодні хвилин 15 приділили спочатку нашої першої в цьому році прогностичної розмови. Тому я на це не купляюся. Я вважаю, що маніпулятивний підбір травматичних тригерів, апеляції до того, що автоматично викликає розчулення, біль, експлуатація дуже страшної воєнної рани в суспільстві, я не вважаю, що це є щось доблесне, я ж таке аж вау. Я думаю, тут треба завжди до цього підходити з певною обережністю. Це дуже легко до цього апелювати і цьому подобатись. Я можу сказати від себе, що весь той відеоряд, який був показаний новорічну ніч з дітьми, з Бучею, з Маріуполем, з Азов, з азовцями, з вибухами, з Києвом, від тих кадрів я щоразу плачу і без промов. І українці, коли бачать ці кадри, теж плачуть. І їм не треба
промов у новорічну ніч, щоб ще раз це зробити. Тому це трошки в мене інший підхід до цього. Я на цьому не наполягаю. Скажу лише і сказав лише свою думку, не претендуючи на якусь її там вичерпність. Це суто моє суб'єктивне, як і кожна людина по-суб'єктивному сприймає власне оцю розмовну риторичну частину політика. Я за нею завжди хотів би бачити щось більше. Остап Дроздов в етері суб'єктивно з Остапом Дроздовим. Зараз була передача, але ми йдемо далі. Тобто ви не вимикайтеся, в нас є наша постійна слухачка, вона довго чекала, тож надамо належне. Доброго дня, ви в ефірі. Доброго дня, доброго вечора, пане Остап. Ви знаєте, я, так би мовити, чула від генерала Кривоноса, що корупція таки існує, і що за те, що сплачує сама Україна, сплачується тричі більше, а за те, що надається безкоштовно, це йде без корупції. Тобто те, що надають Сполучені Штати, це без корупції. Але мені здається, мабуть, це було досить давно, і ви маєте рацію, зараз переплачують не 200%, а тільки 100%. Але все ж мені здається, що ви маєте рацію, що це неприпустимо під час війни. І тому в мене питання, чому б Верховній Раді не прийняти такий самий закон з такими самими покараннями за цю корупцію, як вони прийняли закон за залишення місця бою чи місця наказу, чи щось там таке, що стосується військових людей. Чому б це не розповсюджити на корупційні дії? Я розумію. Так, прошу, пані, дуже дякую за запитання. Насправді, це є риторичне запитання, бо в нас немає Верховної Ради як незалежного законодавчого органу. Якщо ви знаєте, в нас в Верховній Раді діє коаліція з «Слуг народу», це провладна політична сила, плюс уламки ОПЗЖ, які голосують ситуативно, і інші маленькі фракції, які голосують всі повністю рішення Офісу Президента. І тому в нас парламенту немає як органу, де є дискусія, де є якесь обговорення, де є пошук компромісів, рішень і так далі, і так далі. Хоча, наголошую, це дуже слушне питання, і багато хто може посміятися з того, але в нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка, згідно з Конституцією, а не офісо-президентська, як уже сьогодні прозвучало в етері. Тому це дуже таке риторичне запитання. Безумовно, парламент не буде і не здатен ухвалювати будь-яких рішень, які будуть обмежувати або дисциплінувати, або якось присікати, обрубувати, приструнювати, регламентувати діяльність влади в умовах її повноти і фактичної автократії. Тому, на превеликий жаль, я мушу розчарувати, жоден антикорупційний серйозний хід в Україні не з'явиться, допоки повністю всі гілки влади є контрольовані тим центром, який і розпоряджається всіма фінансами, всіма рішеннями, роздає всім доручення, ніким не контролюється, нікому не підзвітний, ніякої політичної відповідальності не несе і так далі. Тому от просто така ситуація, і тут, як то кажуть, просто ми її констатуємо, не маючи можливості ніяк на це вплинути, тому що, самі розумієте, війна, і ці всі речі будуть обговорюватися і вирішуватися вже після війни. Ну і на завершення 95-й відпочиває рубрика моя. Пропагандист Соловйов, товариш Соловйов, будемо так його називати, закликав росіян не боятися смерті, життя сильно переоцінене, сказав він, і так всі помремо. Ну, тобто пророк, він, звичайно, від Бога. Він, так, це такий віщун, я би казав, що це пророцтво треба взагалі записати першим пунктом в Конституції Російської Федерації, щоб кожна дитина, яка народжується на території тої чорної діри в історії людства, вже зразу знала, що вона народилася в місті,
де людське життя гімна варте, і, в принципі, було би добре зразу і туди перетворитися в той перегній. Тому, бачите, Соловйов говорить на диво, але, ви знаєте, говорить мудрі речі. Добре, я більше не буду читати доступні новини. Дякую вам за ефір. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в етері. А ми йдемо далі за програмою.